Украинцы должны иметь возможность лечиться у себя в стране, а не тратить сотни тысяч гривен на операции за границей. Об этом заявляют в радикальной партии. Ее лидер сегодня открыл новый корпус радиологического отделения в Черниговском областном онкодиспансере. В прошлом году Олег Ляшко обещал добиться выделения бюджетных денег на это строительство. Теперь с помощью нового оборудования в больнице можно делать полсотни операций за смену. Первая запланирована на 4 июня. Коли в нас по ліках на онкологію забезпеченість усього 6% за рахунок державного бюджету, а все інше людина, щоб купити собі ліки, останнє з хати повинна винести, залізти в борги, продати все на світі, щоб полікуватися, то це позбавляє людей права отримувати медичну допомогу. Борються за те, щоб у вас були зарплати достойні, щоб ваша праця цінилась, щоб ви не працювали на копійчані зарплати. І щоб у вас не було потреби ходити побиратися і заводити книги скарг, де вам дадуть 10 гривень, 20 гривень, 30 гривень.